Я приїхала із України, із міста Суми. Це те місто, яке першим зазнало російську агресію. По наших вулицях, по вулицях наших міст першими пройшли російські танки. Що ми відчували? Спочатку 24 лютого це був шок. А потім ми швидко говталися і почали гуртуватися. 25 лютого наші чоловіки і жінки утворили територіальну самооборону. Ми ховалися в підвалах, але збирали порожні скляні пляшки для того, щоб виготовляти коктейлі Молотова і захистити своє місто. Наші жінки виштовхували без зброї, просили вийти. І ворог відступив. Ми оточені, але всередині майорить українці. Прапор. Ми не здали свого міста. Нам дуже складно, але ми чинимо опір. Я приїхала до Польщі учора на запрошення з ПАП. У Гліві є така спілка художників, які очолює Анна Завіша-Кубицька. І Анна, коли дізналася, почула про війну, вона з першого дня почала писати, що, будь ласка, приїздіть, ми надамо будь-яку допомогу. Бо до того часу ми спілкувалися між нашими містами, була співпраця культурна. І сьогодні я говорила про те, що вибудуючи культурний діалог, культурний міст протягом 10 років, ми ніяк не могли собі уявити, що це буде міст, який буде рятувати українця, мені особисто, моєму синові, іншим життя. І я хочу уклінно подякувати Польщі про те, що вона стала надійним другом. Ви знаєте, я пройшла цей шлях от евакуації. Я бачила стільки горя, скільки розлуки, драми, коли сім'ї розлучаються. Нам дуже важко чути кожного дня от вістки про те, що гинуть наші діти, маленькі. Я почула сьогодні, прочитала жахливу статистику, що щосекунди одна українська дитина стає мігрантом. Ми хочемо жити на власній землі, розбудовувати свою країну. І ми не можемо пробачити це Путіну. Але ми дуже вдячні. І це буде назавжди, це навіки пам'ять про ту допомогу і про ту емпатію, яку Польща надала українцям. Це назавжди. Тому за нашу і вашу свободу ми будемо боротися спільно.